Засідання Ради нацбезпеки та оборони, яке відбулося сьогодні надвечір, на якому ухвалили персональні санкції майже для 30 колишніх політиків та посадовців, прокоментував президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо. На засіданні РНБО підтримано пропозиції Кабінету міністрів та Служби безпеки України про застосування персональних санкцій, зокрема блокування всіх активів та майна, запобігання виведенню капіталів за межі України, позбавлення всіх державних нагород. Підтримуємо введення санкцій щодо окремих осіб з боку Європи, США або інших міжнародних партнерів.